Там багато пишуть коментарів з двох лагерів, можна так сказати. Одні підтримують те, що дитина повинна спати в повній тишині, а інші кажуть, що наоборот, надо, да, не привчати до тишини, і щоб був звук. Как родители жили, пускай так и живут. Если они вот так слушали телевизор, значит, пускай так и слушают. Если они вот разговаривают так, то не надо там шепотом разговаривать, надо разговаривать так, как всегда. Да. Ну, в общем, він у нас спить, і ми його приучуємо до того, щоб був звук. Ми дивимося телек, там, я не знаю, слухаємо музику, там, iPad включено ніке, по барабану. Потому что писали комменты такие, что типа, ой, как вы можете, включенный телевизор, когда мы бой Усика смотрели, включенный телек. Больше, мне больше всего писали, что типа, как вы жили, так и живите, что да, не да. Надо шепотом разговаривать, не надо там бежать выключать кругом свет, не надо прикручивать телевизор, телефон, ноутбук, что как, здравствуйте, ну... Что? На меня не расчесанные ресницы. Что? Ой, господи. Что, как жили, в общем, так и жили. Ты мой пирожочек. Что, хватит? Не хватит. Нет. О, боже мой. В общем, як жили, так и живем. Все, наш пирожочек, блин, нас все открыл глаза. Мне писала девочка, что ее там какая-то знакомая... Постоянно все выключала, телевизоры, там, постоянно всех выгоняла, чтобы там все тихонечко было. И теперь, когда ребенок вырос, он на каждый шорох просыпается. Не, у нас все, дивіться, мы сейчас балакаем, дитина спить, и все одно... Балакаем, це суржик, розмовляємо. Ну, розмовляємо, о, все, зіває, зіває. Ну все, спи, спи, спи. В общем, мы дитину не привчаємо до тишини, да. Потому что потом будут проблемы. То есть це наша позиция, це ми так, як батьки, ми так воспитуємо. Да. Ну, вона нас спить, нас пофігу, хоч, бля, на пылесос включай. Ой, який красунчик. Ой-ой-ой-ой. Та ти що, в такому красивому, уточка. Та ти що, сосочка. Оце мама тебе одіває. Мама умничка. Нічого собі. А ми зібралися пройтись десь на вулиці, вийти погуляти, щоб дитина подихала свіжим повітрям. Бо скоро закінчиться осінь, це все вже все. Ага. Булочка. Да, мама булочку свою. А-а-а. Який красивий хлопець. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Друзі, ви подивіться, яка струнка і красива дівчина. І це пережила роди, общий наркоз, чистку пережила. І ви дивіться, яка вона красуня. Родила сина мені. Як виглядає? Вже похуділа. Да? А говорили, да, що 5-6 неділь. Да, ты дуже вообще. Что, живот сходит на... за 5-6 недель, а у меня он почти сошел. За 2 тижні. Почти за... как был, да? Да, за 2 тижні, да, почти. Ще чуть-чуть там вообще трохи, да, залишилось, и все. У нас принц не спить ніяк. Он красунчик. Проснулся, выспался, мы его накормили, взяли. И что в тебе по груди? Трошки есть це, блин, молоко, да, появляется. Появляется. Трохи появляется, вона сцежує в я бутылку. Пока... А нам куда? Прямо? Да. Я пока в золотоношек была, у меня, я стаживала по 40 грамм. И вообще не хотела больше, не знаю. Не было. Ты только приезжаешь сюда, чуть-чуть больше, да, уже получается, да, молока собирается. А ты, да, больше правее бери, бо автомобили, они же не видят коляски. Ага. Он может и в коляску влупить. Да. А когда приехала сюда, оно как-то побольше. Угу. Возвращается, может, сожжение. Волшебный. Це мої чари, я як Йода, тремя пальцями. У тебе сіся грязна. Ось прямо на соски. Бачиш? Запачкала. Надо зараз достати. Да, надо повитирати, бо наче грязнуля йдеш. У мене ще, може, для тебе открою секрет, ще й молочко може пройти. А, воно ж протікає стопудово. Так що? Да, то що, я грязна, це ще не найстрашніше, я можу бути ще й мокра.
Ого, это только ты... не в тех местах, в которых хотелось бы. Да? Ну, да. Ничего себе. Смотри, ему нравится. Так он же... как Йода в коляске. Вот он вообще кайфует. Металлическая. Только у Йоды она летала. Да. А у этого она ездит. Ну, як тобі нравиться наш Смілянський парк? Так, да, дуже. Да? У нас було, тому що такого взагалі немає. У нас немає, да, такого? У нас хоч де є, бачиш? У нас є парк, у нас є теж вот эти типа літні там штуки для малих, там батути. Ну такого прям глобального. Немає, да? Ну, дуже красивий парк. Да. Нижній теж прикольно. Це типа верхній і нижній, тут же два. Миша. Миша. Как ему в белом? Мы его мышонок называем. Да, если бы вы его побачили, який він є насправді, він такий прям булочка, вот булочка цвішенька. Точно Давид, точно Давид. Точний Давид, уже стопудово. І, кстати, писали коменти Давид. Давид. Или Давид. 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 Він даже записаний у свідоцтві як Давид. Тому що у нас постійно все справа. Через букву І. Пишуть, як там Давид? Так, у нас не Давид, а Давид. Давид, да. Ох, дивись, які ці машини. Оце отут би... Це дівчатки, які ведуть, вони просто йдуть. А, всі, які нас бачать? А чому так смішно? Я не знаю. Всі ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ну, бо нас бачать і всі ха-ха-ха. Так, а чому ми виграємо? Не знаю. Блін, клас, я б теж полазила в такій штуці. Кстати, да, це ж, типа, блін, прикинь, для діток. Класна штука, я тобі скажу. Ты тоже любишь такие фишки? Ника, да? А это бесплатно? Ну да, наверное. Не, я не знаю, там что-то, наверное, якісь кошти платятся, понял? Да? Да. Прикольно. Кто-то платится, по-любому. Все, братан наш пришел. Привет. Вам подарок за границей пришел. Что, серьезно? Да. Это від вам... кого? Від друга. Да? А да. Як його звуть? Це не від тебе, звичайно? Та ні, Андрюха передав. Андрій передав? Да. Боже, я думаю, що ти? Віталя дзвонить, що вам вибирати, каже. Я говорю, та не треба, Віталя, блін. Це в санаторі, Андрій? Да, Андрюха, ну, как бы... Блін. Попросив мовчати до последнього. Братан, я тобі дуже, я знаю, якщо ти будеш дивитися це відео, братуха, спасибо огромное. Спасибо большое, Виталь, спасибо тебе, что, блин, Андрюхи. Как они скооперировались, да, вы, наверное, да? Ну да. Он тебе деньги передал, да, чешу? Да. А, блин, спасибо большое, это очень приятно, реально очень приятно, так что нас, Ника, тебе огромное спасибо передаем с Никой. Спасибо большое. Спасибо за чистую задницу. Да, за чистую попку, точно, блин. Спасибо тебе, Вике и маме, спасибо огромное. Нихера себе, это, блин, тут целый мешок, ё-моё. Сейчас будем пихать это вниз. Не бачишь, как раз и тройка, и единичка есть? Да, вот это все единичка, это все единичка, это тройка. Целый пакет хаггисов. Да, 140 штук. Ого. Это что? Ну, это все. Вот тут 40, а тут 100. Ничего себе, блин. Самому можно одевать. Спасибо вам, пацаны, это, конечно. После малого. То можно положить сюда? Ну, наверное, да. Вниз. Чи вниз положим? Вниз. Вниз? Да. Блін, оце друзі. А, слушай, нам скільки пишуть. Алергія. Нам скільки пишуть коментарі за тебе. От то у вас друг, берегіть його. Ну, там уже пишуть твоє тут, Інстаграм. Присуди, ну скажи. Ну, пипец. Та ні, ми ж сказали небо, кажемо, Віталя ж хлопець женатий, так що. Так що йому інтересується, да, твоїми цими. Блін. То що, сюди класти чи що? Давай. А воно не влізе все сюди. Ну, давай хоч щось. Давай дінечки послажуємо. Да. Ого, блін, оце, блін, а ви, короче, ну, Андрюха, конечно, жук іще той. Блін, братан, спасибо огромное тебе, я знаю, що ти смотриш за границы. Ну, ні, а вот так, в руках можна потрапити. А что ты будешь? А что, одна осталась? Одна осталась. Давай сука. Коляску положим и все. А все, тут положим, малый все равно не это, блин. Вот это вы молодцы, конечно. Ну, это Андрюха, блин. Андрей, спасибо вам большое. Да, это очень приятно, конечно. Андрей, привет, Вика, привет. Да, и да, тетя Люда, привет, привет тоже. Андрюха, привет. Все, кто смотрит, спасибо большое, очень приятно. Я в шоке. Вот это друзья, вот такие друзья и должны, и повинні бути у каждого.
Якщо у вас такі будуть... Андрій просто знав, що ти нічого не візьмеш. Та він рішив макінати... Да, він через Віталю. Ну да. Я ще тут буду в ту сторону домой йти. А ти не будеш саме, не хочеш погуляти? Та ні, я домой буду пішов. Женя, купи мені собаку. Це мальчик, да? Да. А як звати? Айрон. Айрон? Айрон. Да. Ого, нічого себе, клас, красиво дуже. Ой, який собака, боже. Бо вона бреде собака. Женя, купи мені. Дуже красиво. Я так давно добермана вже не бачив. Дуже красивий, красивий вообще. Красивий, да. Скільки? 5 місяців? Да. Клас. А ушки ще обрізати? Да. А в скільки вони обрізати? До 5 місяців. Дуже класно. Клас, дякую. Пожалуйста. Клас. Куди нам? Ми їм. Все, наш купсьонеж, блін, почав співати. Китьонеж красьонеж. Да, почав співати пісні, плакати. Нікуся кормить нашого малюка. Да? А якось ми тут з тобою сиділи, ти була, блін, з животом таким. І ще тут, помниш, дитина була? Я тобі говорю, скоро буде і так з тобою. Друзі, питання по поводу, що Ніка їсть, що їй можна чи не можна, тому що декілька людей критикують, що не можна їсти взагалі нічого, треба держати дієту, що це для дитини опасно. Мені ось пишуть дуже багато людей, людей досвідчених, що все-таки можна все їй їсти. Навіть ось мені пише, ну, моя подружка Даша з Польщі, вона пише, Женька, не запрещай нікусі їсти, хоче картошку фрі, хай їсть все, що хоче. Хай їсть, воно ж не кілограм, не я хочу і ще острі, картошку. Солони, все можна потрохи, газіровки хай не п'є. Але я пила кока-колу з Макдональдса, все норм, то у людини вже двоє дітей. І також, ти як прочитала, що в Америці нема слова дієта? Да, дівчинка написала о тому, що в Америці взагалі такого нету поняття дієта. При кормлении. Она говорит, что даже в роддоме там сразу там можно и картошку есть, и бургеры, и все, что хочешь. Там нету понятия диеты. У каждого просто своє. Ну, кто як підтримується. Ну, да. У когось є, хтось підтримується дієта. Ми не кажемо, що це погано, але в нашому випадку Ніка їсть потрохи. То що, можна кока-колу і картошку? Ні, ну треба, не надо зло це. Віталіка брат є. У нього, у брата, у Юри є донька маленька. Їй 3,5 роки. Вона дуже класно співає. В общем, я ось, де вона запряталась, я не знаю. Запряталась, так? Да? А ось... Іванка, попроси, як заспівати. Іван. Два ще раз. Все, вона стисняється. Я тобі говорю, вона сразу стисняється. Не треба було просто телефон доставати. Надо було отак ось, отак от брати і все. А пісеньку заспіваєш? Ні. Я тобі конфетку дам. Заспівай і все. Ні. Давайте я заспіваю, ви мені дасте як шоколадку. Так хотілося. Давай. Я тобі за шоколадку. Давай. Ти за шоколадку? За шоколадку, да? Давай. Я можу за шоколадку. Давай. Заспіваю. Хто за шоколадку заспіває? То що, я буду за шоколадку? Давай. Мілана, мабуть, за шоколадку. Хоч шоколадку. Мілана, так мені. За шоколадку. Хорошо. То треба заспівати. Співати спочатку. Та ви не чули, як вона співає? Вона так красиво співає. Вообще. Я тоже. Девочки заспеваешь песню? Нет. Так. Я такой. Как? Как она называется? Как там мой ужин начинается, да? Да. А ну, а да. Видишь? Да. Как мило, да? Ой, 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 славна Україна, да? Злилася, а ми тую. Ти умничка. Все, до папи? Через вікно. Через вікно, все, дитину крадемо. Давай, крадемо. Пока-пока, я закриваю. Пока-пока. Давай, пока-пока. Пока-пока. Давай. Пока. Пока.